Забава – це четверо талановитих киянок, які часті гості на багатьох конкурсах і концертах, численних церковних заходах. Мене звати Аніта, мені 14 років. Мене звати Дар'я, мені 15 років. Мене звати Маша, мені 13 років. Мене звати Віка, та мені 15 років. Забава – яскравий колектив, який показав себе у величезній кількості країн. В їхньому арсеналі – три диска пісень, на яких представлено спільну роботу з українськими композиторами і аранжувальниками. Ми прийшли на дитяче Євробачення, щоб показати себе, подивитися на те, що ми здатні. Отже, Забава з піснею «Лети». Ця пісня про те, що не потрібно слухати інші думки інших людей, треба робити слухати те, своє серце, так. Йти до своєї мрії. Так, треба ця. Так. Не готові програти нашу небесблакитність. Не готові віддати те, що в душі були. Конкурсний виступ на національному відборі на дитяче Євробачення в ефірі Першого каналу. Голосуйте саме за нас.